Хмельниччині скорочується поголів'я корів. Чому так? Вивозили з-під лінії вогню. Хмельницькі зоозахисники шукають сім'ї для котів, переселенців і місцевих. Виводить сорт, який зберігатиметься до весни. Фермер з Хмельниччини вирощує кавуни зі смаками манго і ананаса. У селі Кадиївка Ярмолинецької громади люди менше тримають корів порівняно з попередніми роками, розповіла одна з місцевих. Одна-дві корови, каже, стають частіше збитковими. Ми поспілкувались із жінкою, що заробляє на продажу молока. 20 років поспіль тримає корів та торгує молоком на продуктовому ринку у Хмельницькому, розповідає жителька села Кадиївка Ярмолинецької громади Валентина Коваль. Зараз, каже, в неї 4 корови. Пасає мене апарат доїльний, дою апаратом. Ну, зараз, ви самі зрозумієте, ситуація така, що світло, то в мене все время під руками генератор. І генератор сама, чоловіка не бужу, сама завожу, сама дою. І так, що ми вже півшостого виїжджаємо на ринок. Кожного дня, без вихідних. Ми весною, травні місяці возили на ринок, було 50 бутилок за сутку з 4 корів, а зараз 25-26. Взагалі впало молоко зовсім. Жара, гедзі, бомки, мухи, паші нема зовсім. Сіна з 15 машин треба заготовити. Ціни на молоко, додає жінка, виросли. 35-40, бо того, щоб воно впало, того воно подорожало. Ви знаєте, ми щось не рахуємо. Розходи. А так, торгували, ага, є копійка свіжа. А розходи йдуть, що ні? Кожен день на своїй машині їздимо, заправлятися треба, ще пасажири беремо. Води теж не вистачає. Десь до 10 літрів кренька. Це кожна корова? Да. Вони взагалі в селі тримають корів? Ну, старші продають, їм важко заготовкою сіна, нема кому заготовляти. Це взагалі важко з худобою. Молочарство дедалі більше втрачає популярність серед сільських жителів області через низьку рентабельність. В теперішніх реаліях незбитковим цей бізнес може бути для великих та середніх фермерських господарств області, які утримують не менше 100 корів, розповів Суспільному член Асоціації виробників молока, директор одного з найбільших в області підприємств з виробництва молока Сергій Іващук. Хмельниччина, каже, має всі шанси стати центром молочарства в Україні. Хмельниччина має достатню кількість, якби поки що вологи відносно. Хмельниччина має традиції. Хмельниччина сьогодні одна із перших. Хмельниччині є багато пасовищ, річок, де можна випасати худобу або косити на трави, на сіна. Це та галузь, яка має в Україні конкурентну перевагу. По-друге, важливо нагодувати якісним продуктом світ. Українці мають споживати мінімум 200 кілограм молочних продуктів, раніше навіть говорили 220, це і сир, це і йогурти, а без якісної сировини ти цього не зробиш. В держави пріоритет, безумовно, сьогодні, і це правильно, війна. Якщо б нам донори могли допомогти малим фермерським господарствам, тоді так. Держава повинна їм правильно пояснити. А коли війна закінчиться, то безумовно має бути для того, принаймні, щоб на першому етапі була підтримка на 10-15 років, підтримка повинна бути зі сторони держави. На Хмельниччині станом на цей рік понад 128 тисяч корів. Попри тенденцію до скорочення поголів'я, наша область в трійці лідерів за надоями молока в Україні. В минулому році, у 2023 році, господарства всіх форм власності надоїли 673 тисячі тонн молока. На сьогоднішній день господарства всіх форм власності надоїли 450 тисяч тонн молока. За останні 10 років відмічається зменшення поголів'я корів. Мінус маємо на 17,3%. Якщо ми будемо говорити про господарства населення, це близько чверті поголів'я. У понад 4 десятках хмельницьких кафе, ресторанів, магазинів, хімчисток запроваджують знижки на товари і послуги для військовослужбовців та ветеранів, розповідає заступниця директора Агенції розвитку Хмельницького Романа Михайлишин. За її словами, цей список може подовжуватися, адже реєстрація на інтернет-платформі «Хмельницький вдячний» сайту міської ради лише почалася. Однією з перших на сайті «Хмельницький вдячний» зареєструвалася власниця хмельницької кав'ярні «Жених» Ірина.
Цю кав'ярню Хмельницькому у пам'ять про свого загиблого чоловіка Юрія Подудименка на псевдожених відкрила його вдова. Тут на стіні його фото, на дошці його шеврон. Ірина наклеює як QR-код. За ними військовослужбовці і ветерани зможуть ідентифікувати заклад, лояльний до них, і дізнатися про інші такі заклади, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Насправді все дуже просто. Ми хотіли, аби це було легко і для бізнесу, і для тих, хто буде користуватися даною послугою. Ірина розповідає, в своїй кав'ярні запроваджує знижки для військовослужбовців і ветеранів. Це 15% від чеку. Вони захищають нас, і різними способами потрібно їм їх підтримувати, віддячувати їм. Тому що це не так багато, але для них це буде вже щось, буде для них підтримка, буде для них як вдячність. За день на платформі зареєструвалися понад 40 підприємців, каже заступниця директора агенції розвитку Хмельницького Романа Михайлишин. У нас є 44 пропозиції знижок для захисників, ветеранів та ветеранок. Це не тільки безкоштовна кава, це також знижки на одяг, на послуги хімчистки. Також у нас є навіть зоотовари. Такі знижки більше про моральну підтримку, ніж про матеріальну, каже хмельницький міський голова Олександр Симчишин. Там 10-15 чи там 20% знижки, чи безкоштовна кава – це точно не про матеріальне. Це про моральне і це про те, що ми показуємо, що ми вдячні нашим воїнам, вдячні нашим захисникам. Ветеранка, голова громадської організації «Захист об'єднання волонтерів» Катерина Луцик каже, в Хмельницькому і раніше підприємці пропонували військовослужбовцям і ветеранам безкоштовну каву чи певні пільги на свої товари. І це приємно – відчувати вдячність від людей. В першу чергу це про повагу. Коли ти заходиш і ти бачиш, що є можливості, вони можуть бути не дуже значні, але це про те, що кожен бізнес є свідомим, хоче доєднатися і висловлює свою повагу і вдячність захисникам та захисницям. 50 котів, серед яких є переселенці з Харківщини і Херсонщини, доглядають у Хмельницькому притулку. Чим більше котів знайдуть родину, тим більше евакуйованих тварин ми зможемо прийняти, говорить голова громадської організації захисту тварин «Врятуй життя» Олена Голубнича. Це киця Багіра. Вона також приїхала з Харківської області, евакуйована була. На третій день ми виявили, що в неї є перелом щелепи. Вона дуже ручна. Дуже лагідна, класна киця, вона зараз почне жмакати лапами мене. Перелом в неї неоперабельний, має зажити сам, тільки їй потрібно вологий корм їсти більше. Дуже важливо знайти добрі руки для них, тому що кожне звільнене місце в нашому такому міні-кошачому і кошачій кімнаті дасть можливість врятувати ще якихось тварин з зони бойових дій, яких постійно евакуюють організації по захисту тварин всеукраїнські. Кавуни зі смаком манго й ананаса, загалом 12 сортів різних форм, розмірів та кольорів, на 25 сотках вирощує фермер з Немечинців, що неподалік Хмельницького, Олександр Машталер. За його словами, він використовує лише органічні добрива. Каже, 10 років експериментує над виведенням сорту, який би добре зберігався до весни. На баштані побувала наша знімальна група. Олександр Машталер розповідає, понад 10 років вирощує кавуни. Цьогоріч у нього на 25 сотках 12 сортів різної форми, розміру та кольору. Вони пристосовані до різних умов вирощування. Тобто їм наш клімат дуже хорошо підходить. Жовті видовження, гібрид кавуна, дині та ананасу, розповідає фермер, виростає від 3 до 6 кілограмів. Дуже гарно зберігається, незвичайно високі смакові якості. Я вже знаю, що він готовий до вживання. В нього звук хороший, бо дехто каже, що там треба, щоб там сох корінчик чи ще щось там. Не обов'язково. Маленькі круглі смугасті плоди – гібрид кавуна з ананасом. По вкусу він нагадує манго. Дуже соковитий. З одної рослини до 5 штук буде. Дуже швидко дозріває. Дуже тонесенька в нього шкурочка тоненька. Розповідає, 10 років експериментує над виведенням сорту, який би добре зберігався до весни. І деякі результати в мене вже є. Є, що кавун зберігається, скажімо, до лютого місяці, непогані вкусові якості. То тут на одній площі ростуть, от і такий. Це гібрид кавуна, який буде зберігатися до березня, до лютого березня місяця. Вони будуть на полі до перших морозів. Отака от красота. Оце мій самий любимий. Більше новин ви завжди зможете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!